Час новин марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Моє вітання. За останні півтори години кількість травмованих внаслідок сьогоднішніх ворожих обстрілів до окупованої частини Херсонщини збільшилася до 5 людей. Про це повідомляє місцева влада. Зокрема, 3 людей травмовані внаслідок удару по Береславу. Всіх доправили до лікарні. Серед постраждалих – подружжя. В обох – вибухові травми та поранення голови. Під час атаки потерпілі перебували у власній оселі. У Ромашковому від ворожого обстрілу літня жінка зазнала вибухової травми і контузії. Лікарі допомогли їй на місці. Ще одну пенсіонерку поранено в Херсоні. Її ушпиталили з вибуховою травмою, пораненням передпліччя та голови. Обстріл, якого місто зазнало близько півдня, забрав життя 37-річного чоловіка. Цілу годину російські війська били по житлових кварталах Дніпровського району. Про це повідомляє тамтешня військова адміністрація. Через ворожий обстріл зайнявся гараж та автівка. Пожежу оперативно ліквідували, пошкоджено і оселі містян. Я вчора тільки закінчив стекла розгрібати, не все, ще зашив. Уже було чисто, у мене все прибрано. Це все сьогодні. 2 хлопців 13 та 19 років постраждали від удару ворожого дрону у Марганецькій громаді Дніпропетровщини. Про це повідомляє тамтешня обласна військова адміністрація. Стан молодшого юнака тяжкий. Обоє постраждалих нині в лікарні. Російська армія вдарила дроном камікадзе по автівці, в якій їхали хлопці. За фактом ранкового удару ракетами «Онікс» по Білгород-Дністровському району Одеської області прокуратура розпочала кримінальне провадження. Ракетний удар російські окупанти завдали сьогодні близько 7 ранку по території сільгосппідприємства поблизу Білгород-Дністровського. Зруйновано ангар для зберігання сіна. Ніхто, на щастя, не постраждав. До слова, одна така атака лише по цьому конкретному агропідприємству вартувала Росії щонайменше 1 250 000 доларів. Саме стільки коштує ракета «Онікс». А внаслідок нічної атаки шахедами постраждали 3 одеситів. Всі вони – жителі п'ятиповерхівки, в яку влучили уламки ворожого безпілотника. Одну людину госпіталізували, 2 лікуватимуться вдома. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Уночі з багатоповерхівки рятувальники евакуювали 130 людей, бо в будинку внаслідок вибуху спалахнула пожежа. За даними прокуратури, окрім п'ятиповерхівки, окупанти пошкодили також торговельні об'єкти та автомобілі. Тут була кровать, которой уже нет. Ничего не осталось. Тут первый, третий этаж. Это был дрон. Взрывной волной, я так понимаю, выбило двери. Сам дрон, я без понятия, где сейчас он валяется. Но... Також є руйнування цивільної інфраструктури. Уламки безпілотника пошкодили 2 тепломагістралі, то 60 будинків без опалення. На місці працює мобільний пункт обігріву. Людям надають всю необхідну допомогу. Збирають дані та оцінюють обсяги наслідків нічного російського обстрілу. Тим, хто залишився без житла, готові надати тимчасовий прихисток. Загалом цієї ночі над Одещиною було збито 11 ударних безпілотників на підльоті до узбережжя. Переважна більшість впали в море. Минулої ночі українські воїни вперше застосували гібридні системи ППО «Франкенсам» і успішно збили шахет з відстані 9 кілометрів. Про це сьогодні у швейцарському Давосі повідомив голова Мінстратехпрому Олександр Камишин. За словами міністра, ці системи вже розгорнули на полі битви. Нагадаю, Україна та США в рамках програми «Франкенсем» створили гібридні системи протиповітряної оборони. Цей проєкт передбачає інтеграцію американських ракет до радянських систем, наприклад, до зенітно-ракетного комплексу «Бук». Якщо будувати нову систему ППО, це потребує років, а цього часу у нас немає, тому ми вирішили створити саморобну ППО. Взяли радянські компоненти і підлаштували їх під західні ракети, або, скажімо, брали західні пускові установки і застосовували до них радянські ракети. І я радий повідомити, що одна з таких систем вперше була застосована сьогодні вночі. Ми успішно збили ударний безпілотник «Шахет». У нас приблизно 5 таких проєктів. Усі ці системи вже прикривають небо над полем бою. Ракетний удар по Смілі, що на Черкащині, 29 грудня без житла залишив 8 родин. Їхні будинки відновити неможливо. Серед постраждалих і Діна Ковальчук. Жінка тоді була на роботі, а вдома лишався її улюблений пес на прізвисько Арчі.
Тварина дуже постраждала, нині разом оговтуються від пережитого і шукають тимчасове житло. Ось це відео я зняла в перші хвилини, як тільки його побачила. Бачите, у нього порізана лапка, звідти тече кров, і собака не реагує, він навіть не кліпає. Рятувальниця Юлія першою побачила у розтрощеному будинку контуженого і шокованого від вибуху пса. Каже, тварина навіть не реагувала на голос. Я його кликала, тому що я ходила там, знімала. Хлопці його кликали, він стояв на місці, дивився по сторонах, але ні до кого не відгукувався. Звірі набагато чутливіші, ніж люди, до голосних звуків. Плюс голосний звук, плюс шок, він був поранений. Я думаю, просто він був в стані шоку, плюс треба зважати ще на особливості породи. Господарка п'ятирічного Арчі в той час була на роботі. Про ракету, якою Росія поцілила по їхньому приватному сектору, дізналась із соцмереж. Коли примчала додому, побачила руїни. Пес вдома був сам, розповідає жінка, і він дуже постраждав. Я приїхала, побачила тут купу техніки. Я шукала свою собаку, бо він був закритий тут. Тут була завалена батарея, всі двері винесені, скло, все валялося. Я шукала собаку, він сидів посеред кімнати, не рухався. Я знайшла собаку, спиняла йому кров. Я весь вечір і нічого більше не робила, я не могла спинити кров собаці і не могла його завести в швидку. Тоді, 29 грудня, від ворожої ракети постраждало 9 людей. Одна жінка померла в лікарні. Пошкоджено більше 100 будинків. На цьому місці стояв будинок Діни. Неподалік влучила російська ракета. Його іще 8 відновити вже не можна було. Їх знесли. Натомість відбудують нові. Оце таке було, такий будинок і такий на Шарчі гарний був до того, як це все сталося. Він дуже любив цей куточок, дуже любив кухню, там був теплий пол. Діну з собакою і кицькою прихистили в одній із кімнат на підприємстві, де працює жінка. Арчі прооперували, він досі оговтується психологічно і ревно оберігає господарку, не підпускаючи до неї нікого. Серця, там скоби стоять. Скоби знімемо, якраз там, де серце навскоси. А лапа, шматок там шкірою вирвало. Ну, це що вгорі, то там дуже серйозний. Там щось така у нього шишка вийшла. Дуже сильно реагує зараз на всі такі звуки. Він це запам'ятав, я думаю. Зараз боїться дуже високих предметів. Тобто він від них пригинається і він розуміє, що це небезпека. Поки Діна чекає на відбудову знищеного Росією житла, шукає тимчасове. Шукаю приватний, це пріоритет, тому що все-таки це собака. Кажу відверто зразу, що в мене є пес, є його. Він постраждав серйозно доволі від цього ракетного удару. Арчі нині прогулюється у дворику, де живе, і вже познайомився із тутешною охоронницею Фазою. Рятувальниця Юля навідує його з гостинцями. Діна зі своїми 4 лапами потроху оговтується від пережитого і вірить – все налагодиться. Головне – перемога. Перш за все, звичайно, що всі ми, українці, бажаємо перемоги якнайшвидшої, щоб все в нас в Україні. Як тільки буде перемога, я думаю, що все наладиться. І, відповідно, і собака, і житло. Головне – перемога України. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Незавершений політ. Так називається документальний фільм, що вийде до роковин авіакатастрофи в Броварах. Рік тому, 18 січня, на Київщині поруч з будівлі дитячого садка розбився гелікоптер вищого керівництва Міністерства внутрішніх справ. Тоді загинув очільник відомства Денис Монастирський, його перший заступник Євгеній Єнін, всі пасажири та екіпаж гвинтокрила, також 4 жінок та 5-річна дитина на території садочка. Згодом ДБР встановило, катастрофа сталася через порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного судна. Аби зберегти пам'ять про загиблих, друзі та колеги екс-міністра зняли фільм. Де його дивитися, знає Аліна Матвійчук. Звук гвинтокрила. Диспетчер повідомляє про сильний туман. Ще кілька хвилин і стається трагедія. Так почувається.
починається документальна стрічка «Незавершений політ». Вона присвячена усім загиблим внаслідок падіння гелікоптера у Броварах 18 січня 2023 року. Рік тому внаслідок авіатрощі загинуло 14 людей, зокрема дитина та цивільні жінки. Серед пасажирів гелікоптера – міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Будь-яка людина, яка втрачала близьких людей, рано чи пізно приходила ідея, як би я міг увіковічити пам'ять про своїх близьких людей. На передпоказ фільму прийшли військові, рідні, друзі, колеги, ті, хто добре знав екс-міністра МВС. Чимало з них стали частиною стрічки, адже складається вона саме з їхніх спогадів. Ми прийшли сюди саме раді їхньої пам'яті, саме раді цих людей, які дійсно зробили дуже-дуже багатько для того, що ми можемо зараз тут сидіти спокійно розмовляти. Коли почалося велике вторгнення, то, мабуть, один із перших, хто прорвався до нас підземелля, це був Денис. Цей фільм, він створений друзями. Ну і це відчувається. Від підбору команди, від до людей, спікерів. Поговоривши, ми більше 40 людей опитали в Зумі спочатку, потім інтерв'ю. Це не було нахрапом. Ми 10 місяців робили цю стрічку. Знімали фільм теж коштом друзів, не залучивши бюджетних грошей. Автори стрічки кажуть, у проєкті хотіли, зокрема, дослідити Монастирського як політика нової формації в Україні. Друзі згадують, він захоплювався буддизмом, ходив у гори та власноруч відновлював архітектурні пам'ятки. В цьому фільмі ми хотіли показати в тому числі роль людини в історії. Тому що тоді, мені здається, інколи ми сприймаємо вже як певну буденність, там звільнення Київщини, Чернігівщини. Але тоді за цим стояли тисячі рішень, дуже непростих рішень. І ніхто ніколи не знав, що буде завтра. І навіть в фільмі ми це показали, що були певні записи Дениса, де він, можна сказати, такі прощальні записи перед дітьми, тому що ніхто не знав, чи завтра наступить, чи ні для нас. За всі свої роки, скільки я навіть в громадській діяльності спілкувався з політикою, до цього з юридичної діяльності, я не зустрічав політика аналогічного йому. Кирило – військовий, ветеран Айдару, юрист і колишній радник міністра МВС у справах ветеранів. Згадує їхню розмову, яка найбільше закарбувалася у пам'яті. Всі попередні міністри, вони в МВС нагрібали щось під себе. Вони наче вважали, що до кінця життя будуть міністрами. Каже, але хто із них задався питанням, а як для України правильно? От та ж міграційна служба, вона має бути в МВС чи в іншій структурі. Як для держави? Бо, каже, будь-який політик, він тимчасовий. Він навіть обмежений своїм життям. Уже завтра в річницю трагедії фільм «Незавершений політ» презентують на Ютубі. А згодом о 22:00 переглянути його можна буде у єдиному марафоні. Людей не стало. Це трагедія. Велика трагедія. Але я хочу, щоб люди подивились, хто ці люди, чим вони мають цікавитись, на що вони мають бути орієнтовані, що вони зробили в своєму житті. Аліна Матвійчук та Дмитро Климчук. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Протести та сутички у російському Башкортостані. Там до будівлі суду в місті Баймак прийшли кілька тисяч людей. Сталося це після того, як суд призначив місцевому активісту 4 роки тюрми за нібито розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Фаїль Алсинов виступав проти видобутку золота та соди в унікальних заповідних місцях республіки. Активіст своєї провини не визнав, а його прихильники вимагали звільнити чоловіка з заград та відправити у відставку очільника Башкортостану. Проти них поліція застосувала кийки та сльозогінний газ. У бік правоохоронців полетіли сніжки та інші предмети. Щонайменше 20 демонстрантів затримали, кілька учасників протесту травмовані, в місті почали глушити інтернет, телеграм-канал, який висвітлював протести, заблокували. Водночас одна з місцевих записала звернення до тих жителів республіки, які нині на війні в Україні. Вони мають повернутися, щоб захистити власну землю. Всіх бійців Башкирії покинуть територію України і повернутися на свою родину для захисту своєї землі і свого народу. Пока ви воюєте за амбіції одного чоловіка, ваш народ б'ють дубинками ОМОН і Росгвардія. Такі новини на цю мить. Марафон триває. Наступний випуск вже за 15 хвилин. До зустрічі.